Підтримали Збройні Сили України. 10 квітня в Ужгородському греко-католицькому катедральному соборі відбувся урочистий концерт. Композиції виконували сестри Тельнюк у супроводі симфонічного оркестру Закарпатської обласної філармонії. Диригент оркестру Вікторія Свалявчик-Ценько розповідає, проект запланували давно, проте у зв'язку з пандемією його довелося перенести. Сьогодні дійство є надзвичайно актуальним. А тепер така ситуація і в державі, і направду йде світле свято Воскресіння. І я не могла оминути, щоб вони не приїхали до нас і не підтримали наше місто, і не була така співпраця, я це не могла пропустити. Народні артистки України Леся та Галя Тельнюк виконали ряд патріотичних пісень та композицій на слова великих українських поетів. Для нас це велика радість, ці емоції тільки позитивні, не дивлячись на ситуацію, яка є. Ми повинні множити зараз добро. Такі речі вони множать, вони в геометричній прогресії примножують і притягають все хороше, і ясно, що ми переможемо, тому що ми сильні. У нас сильні люди, сильне слово, сильна музика, сильні серця і віддані дуже люди, які стоять і захищають нас. І хотілося б їм також присвятити все те, що ми робимо. Воно так і є. Підсвідомо ми всі присвячуємо це тим людям, які за нас стоять зараз горою. Сьогодні під час війни кожне слово великих українців переосмислюється, стверджують артистки. Якщо просто співати про хату малу небагату, де добре брату, де радісно жить, у багатьох забрали навіть цю маленьку хатку, забрали, не дали просто це те, що є за межею взагалі людського розуміння, тим більше за межею розуміння українців, тому що ми абсолютно не войовнича нація і ніколи нікого не ображали і не обіжали. Але ми вистоїмо і захистимо свою хатку, тому що у нас є Давидові псалми, у нас є Шевченкове слово, у нас є слово Василя Стуса, у нас є такі слова, і у нас є така сила. І така непоборність в нас усіх, що ми вистоїмо. Чимало ужгородців та гостей міста, зокрема, прийшли підтримати наших воїнів та насолодитися музикою. Нам дуже сподобалось і музичному відношенні, і в духовному, і професійному. Дуже гарний концерт. Дякуємо Ужгороду. Треба підтримку нашій ЗСУ, і ну, це якби піднімає наш дух український. Ну, і мені сподобався концерт, бо тому, що там і моя дівчина грає, і це просто душевно якось так надихає на нові емоції. Зараз у ці часи потрібно підіймати дух людей, тому що, ну ви ж розумієте, зараз всі в розпачі від того, що відбувається у нас в країні, тому це дуже важливо. Це чудова подія, адже діячі мистецтва в теперішній складній ситуації бажають допомогти та хочуть робити все можливе для України, стверджує письменник Андрій Любка. Це дуже класно, що музиканти мають можливість організувати концерт і зібрати благодійні внески на користь армії. Для Ужгорода це велика честь, бо сестри Тельнюк мають заслужено дуже високе ім'я у цій сфері такої непопсової, пов'язаної з класичною музикою. Це обробки віршів Тараса Шевченка, Богдана Ігоря Антоновича, Василя Стуса і так далі. Це один з найвищих пластів культури, але вони не збирають великі зали, концертні майданчики, тому вони рідко бували. Мені здається, за останні 10 років, можливо, раз у них був концерт в Ужгороді. Це для нас великий шанс побачити, наскільки це круті люди і те, що вони роблять. З головною місією артисти впоралися, підняли бойовий дух українцям, зокрема нашим захисникам.